шляху нової бригади морської піхоти 37-ї бригади, яка вступила в свій перший бій у рамках контрнаступу на півдні України, конкретно на півдні Донецької області. І зараз ми з екіпажами, які вже були в бою, колісно так званого французького танка бойової машини AMX-10RC. Я собі записала, тому що мені дуже тяжко це запам'ятати. Перший контакт була пулеметна лента по іменно по в цю частину. Оце перше, що ми побачили. Да? Ну і скажімо так, якби на будущее, да? Що нельзя стояти на місці. Постоянно треба рухатись. Зад, вперед, в боки. Будеш стояти на місці, ти згориш просто-напросто. Там теж не дураки воюють, але ж і в нас хлопці браві. Ну, у вас попали, ви зупинились, у вас попали, да? Ви почали рухатись чи як? Ні. Ну, пулеметна лента йому не опасна, як, ну, опасна тільки, що прицелу і ночнику, все. Так би, як би не опасно. Але ж перший бій, то він завжди на емоціях, да? Так. І що, спочатку у вас був перелік, чи ви навпаки якось, ну, тобто, як ви реагували на це? Все одно у вас такого, ну, якби не було досвіду ще до цього? Звичайно, ні. Це ну, був як... перший такий досвід. Як ви на це такі, блін, по нас стріляють? Ну, нічого, трималися. Хлопці їдуть, і ми їхали. От іменно у вас було 4 екіпажа, і ніхто не труханув і не поїхав назад. Вони заїжджають в балку, тільки виїжджають, і тут одразу працює кулемет. Вони проїхали, піджались під посадку. Кажу хлопцям, що ми будемо тут стояти, треба йти вперед. Хоча ну, ми просто мали якби звідси працювати, але побачили, що вже продвигається піхота по флангу. І пішли за піхотою. І вже потім працювали з посадочки, 4 танчика. Можливо, то, що було четверо, можливо, нам це допомогло. Ну, я так розумію, було... Гарно, особливо, коли побачили. Якщо чесно... Чесно, в танку не що побачили? Два вертольоти злетіло. Російських да. Цих крокодилочек. Вони піднялися, ми доїхали до посадки. І за посадку, коли ми вже видвинулися, вони якраз напротив села цього висіли два вертольоти. На жаль, не попали. На жаль, не попали. Ви не попали. Кажуть, наші хлопці збили. Далеко було, так. Да. Тобто отаке все... по нам літав. Але ви якось всі виїхали. Виїхали, не знаю. Ну тільки з побитими колесами. З побитим колесом. Серйозно, я ж кажу, що воно просто добре, що там є докатка. Що він просто не сів і да. Все. Обороняться завжди легше, ніж наступати. Ніж не все. К сожалению, тобто, так. Тобто, коли в них був час, ну, як сказати. У них був час підготовитись, у нас був час зібратися. Ми зібрались, вони підготовились. Ми їх відвідали. Тепер хто кого? Ми їх... Слава Богу, йдемо. Там на панелі ходовка на 3 хоча б постав. І підкачай, щоб встала. Перший бій був трошки мандраж, перший боїць наш, а потім все добре. Ми почули, як то все має бути, ну, на самом ділі, а потім... А розтеряність, мандраж був через те, що це все там стріляли по вас, чи просто, що, ну, якби, що ви вже в роботі, як... Ну, по наводчику не то, що стріляли, там він знаходиться на нулі конкретно, іменно там, де окопи проходять бої. А сама машина знаходиться 3-4 кілометрів. Тобто ми це все бачимо на ладоні. Де відбуваються вибухи, ну бувало, що і в нашу сторону теж летить, і прилітає нас. 6 разів машина вже була б на виїзді. 2 рази не сработали трошки, тому що не бачили цілі. Все. Так це добре. Що значить не бачили? Тобто той, хто там був в окопі, навіть наводчик, так, да, просто не бачив ціль, поле було горбате, і тобто, йому треба
Если мы не бачимо. Не могли стрелять. Да, не могли работать по этой цели, поэтому. Чехлы одевай. Оця штука називається досилач. Якщо ми не влучили ракетами, біжимо до ворога і трошки добиваємо. А взагалі оця штука називається досилач, це ми. Вона працює, можу показати. Да, покажіть. Коли ми загрузили ракети, закрили задвіжки, і оця от штучка називається досилач. І до щелчка вона робить так цик. Все, ракета зайшла в свої пази, готова к виліту. Как би все. Машина звір, так скажу. Подобається, да? Так. Установка ця КПВС, вона працює точечно. Навівся лазер, ракета летить, поймала цей лазер і точно йде в цель. Можемо просто, якщо, допустимо, многоэтажка, якщо многоэтажка, ми можемо попасти в форточку. Пане президенте, побачите, скажіть, що ми скоро ці всі або давали снаряди. Ми їм покажемо, де раки зимують. А оце все їхнє. Оце, да, оце їхнє. Окремо. Та там ще далі є, там куча всього. Там. Та кожен тягне свого сенгалу. Ну, там більшість розряджається і беруть як сувеніри. Хорошо, давайте так. Я вам розкажу про перший бой. Розказуйте. Мы молодая команда, скажем так, бригада. Вот, нас собрали. Вот, мы все из разных мест, городов, сел, поселков, всякое такое. Собрали и обучали месяцев 5 по Украине. Были в Польше за границей. Нас обучали американцы даже. И как пришел первый день боя, вот, нас собрали. Вот. В общем, мы были готовы, мы были настроены очень хорошо. Все мои, скажем так, подчиненные, побратимы, вот, были настроены просто на ура. Вот. И тот час, этот миг, к которому мы пошли, было все слажено. Вот. У нас была выделена одна посадка, длиной было около 2 километра. Вот. Действовали слаженно, у нас было 2 машины, на машинах были очень мощные пулеметы, браунинги. Вот. И правда, одна машина заклинила, вот, и мы работали одной. Вот. Парень, который был за рулем, и парень, который был на пулемете, это просто красавцы для меня. Они весь бой нас поддерживали. Чтобы вы поняли, эта посадка была, они ее обстреливали с 2 сторон. Может быть, это длилось 2-3 часа. Мы ее прошли, вот, дошли до поперечной посадки, закрепились. Конечно, было, не хочу сказать, что все было сильно хорошо слажено, было много неразберихи. Вот, были, скажем так, мы их называем потеряшки, потому что нас как бы было много, там взвод, и мы растягивались. Вот, не все успевали друг за другом, кто-то отставал, кто-то шел впереди. Вот. Дошли до поперечной посадки. Вот, мы сообщили все, что мы выполнили, в общем-то, свою задачу. Мы куда надо нам сказали, мы дошли, там закрепились, начали окапываться, вот, распределили людей. Так вот мы провели свой первый бой. Выходов 5 было. И они были уже, каждый бой был все серьезнее и серьезнее. Он был серьезный, был, и подготовка у нас была, ну и также враг был серьезный. Враг у нас он один, но попадаем мы на каждого разного. Вот. Ну нічого, як говориться. Ми теж не ликом шити. Ви ТВО? Да, тимчасово виконуючий обов'язки командира роти. Хотів би доповнити слова мого побратима. Ви чому тимчасово виконуючий обов'язки командира? Під час другого бою
командир роти, дуже мужньо воював та отримав поранення. І тоді я зайняв його посаду. Перші 30 хвилин було страшно, тому що тяжко брати таку відповідальність на себе. Але взяв і два завдання наступних виконав без втрат. Завдання виконав. Просто коли ми з вами говорили тут, ви сказали, що ви не хочете згадувати ці бої. Перші бої, перший бій був не страшний, якщо чесно, тому що ми їхали, ми не знали, що там буде. Тобто це вже потім ми попали в усю цю історію і зрозуміли, що це таке, з чим його їсти. В другий бій вже люди йшли, і ми не розуміли, що це, і було дуже страшно. Тобто потрібно було переступити цю черту. Третій, четвертий, п'ятий, то вже ти просто розумієш, що в тебе є робота, тобі її потрібно робити. І з кожним новим боєм досвід приходить колосальними ступеньками, скажімо так. Я так розумію, що як командиру навіть там меншої ланки дуже складно, коли хтось вмовляється, треба вмовляти, вас бій, завдання, і ви не знаєте, як з усім справити. Ну, в такій ситуації я сам беру автомат і йду вперед-вперед. Да. Я сам свідетель. На прошлому завданні ми, у нас було 4 офіцери. А це ви допомагали витягувати? Ми з ним були. Да, у нас було 4 офіцера, 2 командира роти, командир взводу, командир розвідки. І ми оце група офіцерів виконували завдання. Да. Тобто ви не керували, а... Спочатку керував, але сталася така ситуація, що зазнали втрат. Були поранені, ми захопили позицію, вони почали контрнаступати і були втрати. І деякі люди були контужені, деякі 300, вони відійшли. Ми залишились на позиції, щоб підтримати їхній відхід. Ну і після того вже виконували подальші завдання. От мій друг і побратим це все знає, може підтвердити. А можна питання, що коли вашого ротного було поранено, виходить, ти прямо в бою взяв, ну, типу, повноваження? Тобто у вас було, ну, по ієрархії, ну, умовно, ви знаєте? Чи командир вам сказав вищий? Мені мій командир сказав, тепер вампір, тепер ти командир рот. Ну, тобто командир батальйону, я так розумію, так? Сказав вам, так. Що... Тобто що... прямо в бою відбувається, тепер ти розумієш, що тут... Ротація. Тепер, ну, типу, головний ти, так. І що в цей момент ти відчув? Ну, я кажу, перші 30 хвилин було страшно, тому що я не знав. Точніше знав, я боявся брати на себе цю відповідальність, тому що одна річ – це взвод, а інша – це рота. Тобто це вже зовсім інший фронт, скажімо так. Але вийшло, завдання виконали, втрат не було, слава Богу. І на друге завдання також не було втрат. Ну, далі вже чуть-чуть складніше було, тому що був інший напрямок, ворог був більш підготовлений, тобто він вже знав, що ми будемо йти. Але виконуємо завдання. Ворог на... Моє удивлення, біжить з позицій, але завжди останеться два орка, які сядуть за той кулемет в бліндажі і будуть острілюватися. Да. Тобто всі біжать, два стається, і от треба їх якось викурювати. Ну, викурюємо, працюємо. Медленно, але уверенно, йдемо вперед. Блін, це був перший бій. Це вже був вечір, треба було, якби, нам треба було мінятись, ми вже там певні рубежі зайняли. Мені довелося майже всю ніч виводити повністю роту. Все вийшло добре, успішно, всі вийшли тоді. Тож у вас було бойове хрещення, дай, ну, Боже. Дай Боже, було. Такого не вчили. Такого ні, не вчили, ну, прийшлось вчитись на ходу. Кажуть, що якщо, от у мене, мій командир взводу, він каже, якщо мене за 300, то ти будеш, а я головний сержант взводу. І цей перший бій, де от хан піднявся, і я піднявся, от, тому що цей бій був для всіх такий просто дуже тяжкий. І у нас і командири роти, вони молоді хлопці, і взводи, вони всі молоді. От. То ж саме, вони бойових немало яких таких. От. З цієї роти у нас, виходить, зібралося одні сержанти почитські, і тільки було два козака, от, як називав, він такий вже, ну, не то що старенький, от, він говорить, хлопці, ми з вами. У мене, правда, плечо боліт, але я з вами. Я говорю, хорошо. Да. Емоції, як я не знаю, як їх назвати, ці от, це, дурні голові, сіли на машину, пролетіли всю цю півтора кілометра на машині, все время, блін, був якийсь обстріл, ми стріляли теж в цю посадку, вилітаємо в посадку, вивалюємося, і ми там. От, комбат, коли узнав, він говорить, да ви просто сумасшедші. Я говорю, да як так, у вас там 8 чоловік, блін, що ви там? Я говорю, ми там, все, ми вже здесь. Що ще?
И вот это мы там всю ночь мы ночевали, копали туда-сюда, и в конце концов под утро пришли люди, нас поменяли, это самое, все, мы пришли. А мы были, заходили в роту, я не знаю, как это сказать, как, знаете, как легенда, все, и люди уже начали подниматься. Он говорит, все, мы за вами пойдем, все, куда, когда? Я говорю, тогда дайте отдохнуть, и сейчас командир нарежет нам задачу, и поедем. Вот. Ну и так, в общем-то, и ходим. От задачи до задачи. Хочу сказати, що після того бою, то люди стали більш активніше підніматися в бій. Ну, того, що ми в 9 чоловік там стримали позицію. Тобто, як там все було, тобто, як все починалось. Коротше, залітаємо ми туди, а там частина посадка. Ось посадка, де хлопці, і ось посадка, в яку ми залетіли вкрай. Ми на повній швидкості залітаємо на машині в цю посадку просто. Типу, виходимо одразу, натягуємо рюкзаки, да, там, беремо там, по цинку собі підмишку, починаємо бігти. Хлопці за такими очима, типу, що робиться, коротше. Потім ми туди добігли, почали копатися. Вони кажуть, що типу, там було 7 орків в той момент, коли ми залетіли. Типу, коли ми вилетіли, вони почали тікати. Просто кажу, так а чого вони стріляли тоді? Кажуть, ми боялись вас зачепити. У мене теж в зводі є офіцер, який вибіжав на мінне поле. З тими самими ГПшками, вогами, тобто на автомат цепляється підствольний гранатомет, він вибігає на мінне поле і починає по позиції орків накидувати. Це було дуже смішно. Так, да, про препора. Це препор. Але чувак. Не підірвався. Ні, він вже зловив дві кулі в останньому бою. Це одну в каску, одну в бронік. Після цього він зняв каску бронік і почав воювати без них. Це... Короче, ви на вольових. Да. По-іншому не як. Ну, нормально все пройшло тоді. Нормально. Там два чоловіка було поранено, ну, ми їх витягнули. Слава Богу, удача, поки на нашій стороні. Удача, да, поки на нашій стороні. Дякую.